Верховний суд України залишив без змін вирок для запоріжанки Ірини Суханової, няні, яка організувала у власній квартирі нелегальний дитячий садок, де померла дитина. Нагадаємо, торік, 27 травня, жінку засудили до 8 років позбавлення волі за статтею 135 «Залишення дитини у небезпеці». Батьки померлої дитини не згодні з обраною кваліфікацією справи, каже їх адвокат Тимур Мамедов. Тому звернулися до Верховного суду України. Касаційної скарги прохав суд, щоб дії Суханова були кваліфіковані за статтею 115 частини 2 пункту 2. Це скоєння злочину по відносно до малолітньої дитини. І як ізначально прокуратура кваліфікувала її дії. Але ми знаємо, що суд першої інстанції та другої інстанції змінив кваліфікацію злочину та перекваліфікував на злочин, передбачений частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України. І з позиції того, що ми бачили з відео, з доказів досліджених безпосередньо у суді, ми бачили, що у Суханової були спрямовані дії на залишення дитини без будь-якої допомоги, що призвело її до смерті. У даному випадку ні стаття 115, ні 119, ні 135 не описують тих дій, що робила Суханова. Тому в кодексі немає для неї відповідальності. Я прошу використати принцип «немає покарання без закону, який його передбачає». Адвокат Тимур Мамедов каже, потерпіла родина не згодна з вироком Верховного суду, який не збільшив строку покарання для обвинувачуваної. Тож розглядають можливість звернутися до Європейського суду з прав людини.